Отож, до нашої студії завітали юристи Юлія Болгак і Катерина Середенко. Доброго ранку вам. Доброго. Тож, міфи, їх дуже багато, і люди про це говорять і говорять. І все-таки, чи є така допомога, ну, якщо безкоштовно, то неякісно, так? Чи це правда, чи це ні? Дійсно, є такий міф, ми хочемо сказати одразу, що це не так. І це пояснити тим, що адвокати, які співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги, вони проходять додатковий відбір. От нещодавно відбувся такий з відбірів. І хочеться ще сказати про те, що адвокати, окрім клієнтів системи безоплатної правової допомоги, вони також мають клієнтів своєї приватної практики. Тому сказати про те, що допомога є неякісною, не можна. Тобто вони допомагають як і за кошти окремо, так і безкоштовно у вашому центрі? Так. А ось чи ця допомога надається всім безкоштовно? Так, консультації та роз'яснення з правових питань надаються усім громадянам, особам без громадянства, іноземцям безкоштовно. Якщо необхідна вторинна правова допомога, тобто послуги адвоката, то під дану категорію послуг підпадають особи, які вказані в законі України про безоплатну правову допомогу. Зокрема, найпоширеніші категорії – це малозабезпечені особи, військовослужбовці, переселенці. Також даний перелік було нещодавно доповнено особами, які постраждали від домашнього насильства. Тобто ось такий є перелік послуг, які можна отримати у нас в центрі. Ось говорять, що якщо адвокат не отримує грошей, то він нам нічого, ніякої допомоги не надасть. Чи правда це? Ні, це неправда. Це дещо пов'язано з тим першим питанням, яке ви задавали. Тому що є такий міф, що якщо центр безоплатної правової допомоги, то адвокат не отримує за це кошти. Це не так, тому що адвокат отримує кошти з державного бюджету, тобто клієнт нічого не оплачує адвокату, але держава турбується про нього та сплачує кошти адвокату. І от, наприклад, у 2018 році ці кошти збільшилися в два рази. Тобто тепер адвокати два рази більше отримують. Тобто для них це навіть добре. Так. А ось чи правда, що під час того, як отримати взагалі, йти до того, щоб отримати цю допомогу, потрібно там скласти купу документів, написати, принести, пройти складну дуже процедуру. Чи це є правдою, чи ні? Ні, це неправда. Для того, щоб просто отримати роз'яснення або консультацію, вам не необхідно нести жодних документів. Тобто ви повинні завітати до центру з надання правової допомоги та проконсультуватися з фахівцем центру, який є фаховим юристом. Якщо вам необхідно отримати вторинної правової допомоги, тобто вам необхідний захист своїх прав у суді та співпрацювати з адвокатом, то ви складаєте заяву на отримання вторинної правової допомоги. І до даної заяви ви додаєте певний перелік документів, які підтверджують вашу категорію. Зокрема, фахівці нашого центру підкажуть вам, які саме документи вам необхідно надати, щоб отримати вторинну правову допомогу. Після того, як ви подали дану заяву з пакетом документів... Що це за документи? Це будь-які документи, які підтверджують вашу категорію. Наприклад, якщо це учасник бойових дій, то достатньо лише посвідчення учасника бойових дій. Якщо це особа з інвалідністю, то певного документа, який підтверджує дану інвалідність. Тобто для кожної категорії є окремий перелік документів, які необхідно надати. І, зокрема, співробітники нашого центру допоможуть вам з'ясувати, які саме документи необхідно вам надати. Після того, як сплине 10 днів, як ви подали дану заяву, центр призначає вам адвоката, з яким ви вже співпрацюєте разом, і дана співпраця є конфіденційною, тобто співробітники центру не втручаються у вирішення вашого правового питання. Також ще хотілося б додати, що до нашого центру громадяни можуть звертатися не тільки за правовою допомогою, так як однією з функцій, які виконують центри, це правопросвітництво. І, зокрема, в рамках проєкту «Я маю право» ми виконуємо дуже багато правопросвітницьких заходів з різними категоріями населеннями, як школярами, студентами, так і людьми більш зрілого віку. Тож ви також можете звертатися до центру для того, щоб дізнатися більше інформації про проєкт «Я маю право». Які заходи було вже проведено і, можливо, що ще плануєте? В рамках проєкту «Я маю право»? Так, ми проводили дуже багато лекцій з правових питань для студентів. Зокрема, однією з тем, на яку ми проводили лекції, це було права дитини, їхні обов'язки, а також запобігання насильству в сім'ї.
Буквально минулого тижня, просто доповню, ми провели правові дебати, співпрацюючи з Центром розвитку місцевого самоврядування Миколаївським. Ми організували такі правові дебати, не обмежуючи цільову аудиторію, тобто і студенти, і люди без старшого віку могли взяти участь в цьому заході. І плануємо в подальшому зробити це на постійній основі. Тобто ви повідомляєте нашим громадянам і просто їх інформуєте про правові всі ті заходи. А от розкажіть, якщо все-таки людині потрібна не просто консультація, а там захист в суді, вони можуть до вас звертатися? Так. Так, звісно. Будь-які питання... І що їм для цього потрібно? Для того, щоб звернутися до нашого центру, вам необхідно саме прийти до нашого центру та проконсультуватися з фахівцями центру, які працюють у відповідному відділі надання правових консультацій. Це фахові юристи, які мають певний стаж роботи в даній сфері. Вони вам можуть порадити, як вам діяти в той чи іншій ситуації. Якщо вам необхідно проконсультуватися з адвокатом, але ви не підпадаєте під жодну з категорій вказаних законів, то ми співпрацюємо з адвокатами на основі пробоно. Тобто вони також безкоштовно здійснюють консультування громадян на базі нашого центру. Ви можете просто записатися у співробітників нашого центру та прийти на консультацію з адвокатом. Це вам не буде коштувати жодних грошей. Якщо можна, ще маленьке доповнення стосовно того, що ми ще здійснюємо адресно-правову допомогу. Якщо, наприклад, людина не може з якихось об'єктивних там фізичних причин прийти до нашого центру, ми можемо здійснити адресно-правову допомогу. Для цього необхідно лише повідомити нам центр, наприклад, з номером телефону 44 54 60. Так, вони вам можуть зателефонувати, і ваші колеги так прийдуть і їх проконсультують. А якщо потрібна все-таки допомога в суді, чи потрібно платити за це кошти? Ну, якщо не тільки консультація, а вже захист і повністю там ведення справи. Ні, зокрема, за правові послуги адвоката клієнт жодних коштів не сплачує. Також існують інші витрати під час судового провадження, зокрема, це судовий збір. Якщо клієнт підпадає під категорію, яка вказана в законі, та звільняється від сплати судового збору, він не платить даний судовий збір. Але якщо він підпадає під категорію, яка повинна сплачувати судовий збір, то він сплачує даний збір. Ще таке питання. Говорять, ну, взагалі, є такий також міф, що в Миколаєві не можна отримати цю допомогу, потрібно їхати десь в Київ, в Одесу, десь до кордон майже виїжджати. Все-таки, чи є в Миколаєві і куди можна звернутися нашим телеглядачам? Хочу сказати про те, що система безоплатної правової допомоги, вона діє по всій Україні. Тобто в будь-якому місті, тепер вже в районах, можна отримати безоплатну правову допомогу. Так само в Миколаєві є, в Миколаївській області є три місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Одних з них знаходиться в місті Вознесенська і два в Миколаєві. Перший Миколаївський місцевий центр знаходиться за адресою вулиця Образцова, 4А, і другий Миколаївський місцевий центр, в якому ми працюємо, знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61, а також можна звернутися за номером телефону 44 54 60. От. І крім цього, як я вже зазначила, є бюро правової допомоги в районах. У нас в Миколаївській області їх 18, тому адресу найближчої точки безоплатної правової допомоги ви можете дізнатися в центрах, які я назвала, або ще можна звернутися на цілодобову гарячу лінію 0800 213 103. І вас там проконсультують, яка от найближча точка доступу безоплатної правової допомоги є до вас, щоб, наприклад, не треба було їхати кудись далеко. Навіть в області можна отримати цю допомогу, так? Абсолютно. Тож я нагадую, що до нашої студії завітали юристи Юлія Болгак та Катерина Середенко. Дякуємо вам, дівчата.